Зі звернення містян вже традиційно стартувала позачергова п'ята сесія Ужгородської міської ради. Жителі вулиці Комендаря, колишньої Джамбули, зібралися на засідання, аби донести депутатам критичні ситуації. За територією П'яного ринку на ділянці нашої вулиці більше 40 років не ремонтувалася дорога. Хоча по паперам місто нам присилає постійно звіти, що роботи відбулися і в рік по 1-2 рази постійно ремонтується вулиця Джамбула. А на нашій ділянці цього не робиться. Обіцялося за попередні каденції, і воно все переноситься на невідомий термін. Ну і от хочемо зараз привернути до цього увагу. На цій території є, як виявилося, незаконний склад із фурами, які постійно їздять під забороною заїзду в великовантажної техніки. І ми хочемо запитати, як так виходить. На всі звернення, але ми всі звернення не можемо реалізувати у асфальтобетонному покритті, тому що у нас 200 кілометрів доріг в місті, і звичайно, багато з них потребують ремонту. Ну, будемо намагатися допомогти. Далі перейшли до єдиного питання порядку денного – надання та відмова у наданні дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Мова йшла про наділ, що на вулиці Радіщева. 30 березня в нас було чергове засідання сесії Ужгородської міської ради, де серед інших питань розглядалися і земельні питання, де було надано земельну ділянку по вулиці Радіщева. В зв'язку з тим, що щодо процедури надання земельної ділянки цієї, там не було розроблено детального плану, тому було зауваження управління архітектури, і я скористався правом накладання вето на цей проект рішення. Вето подолано не було, відповідно, рішення не прийнято, і ця земельна ділянка залишається у власності Ужгородської територіальної громади. А от рішення щодо підтримки підприємців Ужгорода на час пандемії депутати підтримали. За підсумками першого півріччя, коли ми зможемо вносити зміни до бюджету, ми передбачаємо до 10 мільйонів суми компенсації підприємцям, які скористаються своїм правом з допомогою цієї системи «Дія», які звернуться до податкових органів щодо виплати їм 8 тисяч гривень, які передбачені у державному бюджеті нашої країни, де були позачергові засідання сесії Верховної Ради, ці рішення прийняті. А різницю між середньою заробітною платою і цими 8 тисячами – це наше право доплатити підприємцям. Але це ми можемо зробити тільки після першого півріччя, коли у нас буде перевиконання бюджету. Також більшість депутатського корпусу підтримала рішення про звільнення під час червоної зони від орендної плати за користування комунальним майном міста. А з 1 травня до кінця карантину встановили пільги. Звільнення на 50% від оренди комунального майна – це фактично від оренди терас, які працюють в нашому місті з 1 травня, і це є комунальна власність міста, вони будуть сплачувати не повний обсяг орендної плати, а 50%. Також ми звільнили від орендної плати підприємців, які працюють в наших загальноосвітніх середніх школах, які фактично готують їсти нашим дітям, нашим школярам. Ми повністю звільнили їх від орендної плати до кінця цього навчального року. Депутатський запит Олександра Волосянського відправили на довивчення фахівцями. Звільнити підприємців ФОПів першої і другої групи на 4 місяці від сплати єдиного податку з 1 травня до 31 серпня 2021 року. Чим це мотивується? Тим, що 4 місяці вони не працювали з січня по квітень цього року, тому на 4 місяці їх звільнити. Також звільнити від сплати за землю, то що на 4 місяці буде податок на землю, і від сплати податку на нерухоме майно відмінно від земельної ділянки до цінних доходів. До 1 червня, перепрошую, цього року платники, які є насмажені системи оподаткування на перший рік, звільнені і від єдиного соціального внеску, і від єдиного податку. Тобто нема сенсу писати з 1 травня, тому що вони поки що до 1 червня звільнені. Це вже є перед не нами зроблена надана пільга уряду. Тепер, якщо і надалі у нас буде продовжено карантин у нашій країні, тоді давайте ми зберемося у травні місяці і звільнимо їх, починаючи другу групу. Із 1 травня, а першу групу з 1 червня на ці терміни, які пропонує депутат Олександр Волосянський.
Також депутати підтримали звернення до уряду щодо збільшення частки ПДФО, що залишається у міському бюджеті, з 60 до 80%. Це приблизно 100 мільйонів, які можуть піти на благо містян.